Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Газопостачання в будинках мікрорайону Канада в Тернополі відновили. Про це сьогодні розповів головний інженер Тернопільміськгазу Володимир Дацкун. За його словами, працівники підприємства увімкнули газ вчора близько 21:30. Нагадаю, газу у цих будинках не було через аварію на газопроводі. Сьогодні там побувала наша знімальна група. Ми на вулиці Євгена Коновальця в Тернополі, поблизу 12-го будинку. Це місце, де вчора прорвало трубу. Сьогодні труба зарита. Тернополянка Сидонія Юрків каже, гарячої води вчора ввечері не було, газ був. Вони ремонтували довго від ранку, а потім вже хотіли закривати ці, а запалили, чи то вони запалили, чи воно само запалилося. І це, ну, горіло, та горілка така, ніби газ вигоряв. У тернополянина Валерія Блінова води теж не було. Газ був, опалення централізоване. Він розповів, що бачив вчора ввечері. То вони викопали давно вже, за добу до цього. Приварили до основної труби малу. Горів факел. І там жили факел, горіло. Газову трубу на вулиці Коновальця прорвало вчора о 16-й годині. Через аварію на газопроводі в Тернополі не було газу у 18 будинках на 4 вулицях міста. Це вулиці Коновальця, Бандери, Галицька та Злуки. За словами головного інженера Тернопільміськгазу Володимира Дацкуна, ймовірна причина корозія труби. Її ремонтували 10 працівників Тернопільміськгазу. За його словами, огонь погасили о 18-й годині, ремонт завершили о 18:40. Під час проведення ремонтних робіт три котельні на вулиці Галицька, Лемківська 23 на проспекті Степана Бандери працювали на зниженому тиску. Гаряча вода у будинках була. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Заступник начальника Тернопільміськгазу Сергій Губиш пообіцяв прокоментувати ситуацію сьогодні о 14-й годині. Більше про це дивіться у наступному випуску новини 17-й годині. З 25 листопада у 111 будинках масиву Східний в Тернополі подаватимуть цілодобову гарячу воду. Про це сьогодні повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк. За його словами, гарячу воду матимуть тернополяни, які проживають по вулиці Лесі Українки, Протасевича, Довженка, Клима Савури, Степана Бандера і бульвару Данила Галицького. Нині жителі мікрорайону мають опалення і гарячу воду за графіком. Котельня працює у тестовому режимі. Пуску на налагодження роботи, тобто це перевірка обладнання на всіх режимах. Задаються різні параметри, як на насосному обладнанні, так і на котельному обладнанні. Перевіряється правильність реагування на всі сигнали, які дає оператор, чи які зміни відбуваються погодних умов, тому що котельня буде працювати в автоматичному режимі, без операторів, і буде регулювати температуру теплоносія відповідно до температури зовнішнього повітря. Комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» підписало угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про виділення кредитних коштів 2 мільйони 150 тисяч євро на реконструкцію котельні по вулиці Лесі Українки терміном на 7 років, повідомив головний інженер «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталій Грубенюк. За його словами, розпочали реконструкцію у травні 2019-го, завершать її навесні 2020 року. Котельня на Лесі Українки збудована у 1968 році. Європейський банк реконструкції та розвитку, заснований у 1991 році. Це міжнародна організація, яка надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. Сьогодні президент України Володимир Зеленський призначив начальника управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Ним став Юрій Борейчука. Указ про призначення опублікували на офіційному інтернет-представництві Володимира Зеленського. Речник обласного управління Служби безпеки Петро Королюк інформацію про це підтвердив. Також сьогодні призначили начальників управлінь Служби безпеки у 5 областях України. Це Івано-Франківський, Херсонський, Полтавський, Волинський і Вінницький. Кременецько-Земську книгу 1578 року представили сьогодні на виставці в обласному архіві. Першодрук презентував вчений секретар Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Володимир Собчук. За його словами, книгу видали тиражем 100 примірників. Книжка складається із вступної статті історико-мовознавчої, із тексту самої Кременецької земської книги 1578 року, плюс до того додано також в кінці словник усіх вживаних у книжці, у цій пам'ятці української мови слів,
додано географічний показчик і додано також ілюстрації окремих сторінок, як вони виглядали у Кременецькій земській книзі 1578 року. Ось ці сторінки. Книжка написана староукраїнською мовою, діловою мовою, якою у той час користувалися в усіх канцеляріях. Відповідно, кириличним шрифтом, скорописом. Книжка відзначається тим, що тут самі записи відзначаються тим, що тут йде скорочення слів, є багато слів під титлами, цифри позначені літерами і таке інше. І, звичайно, такий текст рукописний може читати тільки спеціаліст. Оригінал книжки зберігається у Києві, Центральному державному історичному архіві України, де всі подібні книги зберігаються. Вони звезені туди з усієї України. В Кременці ці книги були до 1852 року. В експозиції виставка також представила понад 20 архівних документів 19-20 століття. Це карти Кременецького повіту, ревізькі казки, тобто перепис населення, гравюра Почаївської лаври із фондів обласного державного архіву, повідомив директор цієї установи Федір Полянський. І сьогодні в Тернополі вперше проведуть День кар'єри. Новий формат. Захід розпочнеться о 14-й годині в Українському домі «Перемога», повідомив організатор Юрій Курлишин. Цьогорічний День кар'єри, каже Юрій Курлишин, відрізнятиметься від попередніх тим, що пошуковців роботи возитимуть до різних підприємств та організацій, щоб краще ознайомити їх з роботою, яку там виконують. Організовує День кар'єри Тернопільський молодіжний центр. В Тернополі його проводять восьме, каже Юрій Курлишин. З його словами, щороку завдяки цьому заходу близько 15 людей знаходять місце роботи. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.